з приводу відео, яке я хотіла вам показати, яке ми обговорили із нашим гостем, про ту техніку, яку показала Російська Федерація, що начебто вона зайшла на територію Білгородщини. Пропоную зараз вам подивитися, а потім ми з вами його конкретно проаналізуємо. Ось, з приводу того, що ви побачили, так, начебто вирву від бомби, якусь техніку, то ось колишній оператор тягача проаналізував фото і відео цієї техніки білгородських повстанців і пояснив, що це чергова постановка від росіян. Ось зараз вам пропоную подивитися. Російський уряд оприлюднив фотографію нібито техніки білгородських повстанців після бою. Раніше я був оператором евакуатора. Це зрежисовано. Ці машини не врізалися в цю траншею. Пояснюю, чому. На шинах взагалі немає бруду. Техніка була завантажена в ту траншею з бортової платформи та ретельно спланована на місці. Навіть малобюджетний фільм про війну не буде настільки неохайним із реалізмом. Далі, ось ця бронетехніка, вона врізалася в стіну траншеї, але ґрунт не проштовхнув. Це важкий транспортний засіб, під час удару він зміщуватиме землю, він також розміщений туди з платформи. Це ще один такий доказ. Передня шина не залишила слідів на землі. Ну, ось, в принципі, можна побачити, що дійсно слідів на землі немає. Тобто колесо взагалі там не проїжджало. Ще можна помітити зміщений ґрунт під іншим колесом. Це від руху шини справа наліво. Тобто машину штовхали боком у траншею з передньої частини автомобіля. Ну, ось такі недолугі фейки російської пропаганди і те, що вони начебто там знищили якусь групу диверсантів. Вже також було купа спростувань. Ну, мені здається, ось ці фільми можна показувати, не знаю, дітям в дитячому садочку. Хоча ні, діти в дитячому садку набагато розумніші, ніж ось ці, вибачте, недоумки з Російської Федерації. І так, зараз ми до фронту також переходимо, будемо обговорювати події там. З нами на зв'язку Андрій Єленко, офіцер батальйону «Свобода» Нацгвардії України. Пане Андрію, вітаю вас, слава Україні! Героям слава! І хочу від вас почути, якщо можна, ситуацію на Бахмутському напрямку. Знаємо, що генерал Сирський оголосив і сьогодні про те, що мають успіхи наші військовослужбовці. Ми проходимо по флангах, але Пригожин заявив про начебто перемогу, про взяття нашого міста фортеці. Чи можуть тепер ті вагнерівці опинитися в оточенні? Перш за все, хочу сказати, що мені завжди коректно говорити про безпосередньо ту ситуацію, яка є на тій ділянці фронту, де є наш підрозділ, батальйон «Свобода» 4-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії «Рубіж». Ми дуже добре знаємо Бахмутський напрямок, тому що прийшли там дуже серйозні бої. І зараз можу сказати, що загалом на чому треба робити основний наголос. Треба вірити своїм військовим, треба довіряти своїй армії, менше слухати різну наволоч ворожу, яка поширює недостовірну інформацію, відверто вкидує різні речі для того, щоб нас там деморалізувати або ще щось. Треба розуміти, що битва на Бахмутському напрямку продовжується, і ворог за останні декілька тижнів втратив дуже багато позицій безпосередньо на флангах Бахмуту. І позиція українських сил, вона загалом покращилася за ці декілька тижнів. І саме з цієї точки зору треба розуміти те, що відбувається на цьому напрямку. Загалом битва за Бахмут триває з середини літа минулого року. Тобто ви можете собі уявити, скільки часу це триває і скільки ворог сил кинув на те, щоб взяти райцентр Донецької області. І попри це битва продовжується, ворог не може виконати ті завдання, які він перед собою ставив, і втрати ворога за цей час є просто колосальними саме
на Бахмутському напрямку. І саме завдяки героїзму українських військових на Бахмутському напрямку вдалося виграти час для того, щоб готувати нові українські сили, для того, щоб до нас приходила західна техніка, для того, щоб ми могли готуватися до контрнаступальних дій. І тому битва, значення битви за Бахмут величезне, і ця битва продовжується. Тобто саме на цьому я би ставив акцент.